Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі 7 днів. Далі в ефірі. Звати мене Катерина Ярова. Вітаю. Починаємо з дорожніх інцидентів, які потрапили в центр уваги. Масштабна аварія була неподалік Рівного. Через зіткнення легковика із фурою людина опинилася в реанімації, а дорогу залила цистерна олії. Рухатися іншим транспортним засобом було певний час неможливо. На ДТП виїхали чи не усі спецслужби на чолі з керівниками. Більше про це у нашому першому сюжеті. Рятувальники відтягують перекинути вантажівку, змивають олію з дороги. Це результати зіткнення легковика і фури біля села Великого Маляна Рівненського району. Чоловік, який їхав за кермом «Шкоди», від потужного удару отримав тяжкі травми. Ще до приїзду швидкої патрулі надали йому медичну допомогу, адже водій від травматичного шоку міг померти. Від наслідків аварії рух був паралізований, дорогу перекрила перевернута вантажівка, асфальтне покриття залите олією. Рятувальна служба вимушена була ліквідовувати усі наслідки аварії. Три одиниці техніки працювали кілька годин. Доки рятувальники спільно з працівниками райавтодору та водіями інших вантажівок прибирали автівку з дорожньої частини, співробітники патрульної служби скерували рух автотранспорту іншою дорогою. Постраждалого водія легковика «Шкоди» госпіталізували в лікарню. У чоловіка виявили основне травмування. Це відкритий перелом стегна. Зараз життю 42-річного рівняна нічого не загрожує. Водій вантажівки – це 50-річний житель Львівщини, травмувань не зазнав. Слідчі поліції з'ясували, що саме манера керування легковиком спричинила цю аварію. Водій, поспішаючи, вирішив обігнати автомобілі попереду, але не розрахував можливостей. 42-річний рівнянин, керуючи автомобілем «Шкода Фабія», не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням та в'їхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з автомобілем «Рено» під керування 50-річного жителя Львівської області. Намагаючись уникнути зіткнення, вантажівка вчинила різкий маневр та перекинулась, перекривши таким чином усю смугу руху. Студентки викрили у чоловіка хамер та скоїли ДТП. Нашуміла історія сталася цього тижня в обласному центрі. Спритні дівчата, скориставшись відсутністю водія, вирішили самі покататися на елітному позашляховику. Але далеко не заїхали у найближчу огорожу. Дівчата – викрадачки в Рівному. Чоловік на дорогому хамері підвозив трьох дівчат. По дорозі по вулиці Грушевського зазирнув до магазину. Подруги, підігріті алкоголем, довго не думаючи, вирішили викрасти позашляховик. Натиснули на газ та проїхали кілька кілометрів, аж поки не врізалися в огорожу і легковик. Вискочили з салону і гайда втікати. Поліцейським надійшло повідомлення про незаконне заволодіння транспортним засобом марки «Хаммер» чорного кольору на вулиці Академіка Грушевського. О 22:20 від перехожих та випадкових свідків стало відомо, що на вулиці Соборній на мосту сталося ДТП без потерпілих за участю автомобіля «Хаммер» та «Део Ланос». Патрульні встановили на місці події, що три громадянки, дві 16-літні та одна 18 років, ймовірно, здійснили це незаконне заволодіння транспортним засобом. За кермом, не маючи права керування, перебувала 16-річна громадянка. Очевидці, які бачили, як їздили дівчата за кермом, розказали, що спершу «Хаммер» підрізав «Део», в результаті чого автомобілі отримали механічні пошкодження. Від зіткнення легковик «Део Ланос» відкинуло у правий бік мосту і в огородження, а «Хаммер» занесло в лівий. На місце аварії лишилася найстарша – 18-річна дівчина. Згодом інспектори повідомили матір юної втікачки і запросили жінку до відділку поліції. Інша дівчина вже розважалася у нічному закладі. Там її зустріли копи. Поки тривали всі слідчі дії, винуватиця ДТП повернулася на місце дорожнього інциденту і розповіла все в подробицях. До речі, в соцмережах поширилася інформація, що ця дівчина є студенткою Рівненського медколеджу. Відносно неповнолітньої водійки склали 4 адмінматеріали. За частиною 1 статті 130 «Керування в стані сп'яніння», за статтею 124 «Скоєння ДТП», статтею 122 частини 4 «Залишення місця дорожньо-транспортної пригоди» та статтею 126 частиною 2 «Керування транспортним засобом особою, яка не має відповідних документів на право керування таким транспортним засобом». Власник «Хаммера» тепер рахує збитки, автомобіль йому повернули. Тільки хто тепер ремонтуватиме огородження – невідомо. За фактом незаконного заволодіння проводиться досудове розслідування. У
учасник АТО підірвав кафе. Небезпечну витівку військовий скоїв у Квасилові. Чоловік у цивільному прийшов відпочити з друзями у відомий заклад. Після випитого він дістав бойову гранату, яка розірвалася в його ж руках. Шестеро людей отримали осколкові поранення, серед них і сам нерозважливий військовий. Просто дивом у цій історії обійшлося без жертв, кажуть очевидці та професійні сапери. Осколок поміщається. Вчора пробували достати, не достали. Зараз будемо МРТ робити. Артем Іванов отримав кілька осколкових поранень, але не в бою, в кафе. Він прийшов відпочити у Квасилівський відомий заклад, а там розірвало гранату. Хлопець лише фрагменти пам'ятає із вчорашнього вечора. Сиділи за столом, день, не знаю, навіть що случилося, просто оглушило. І вже взагалі не зрозумів потім одразу, що сталося. Артема та ще кількох потерпілих після вибуху перевезли в Рівненську обласну лікарню. Привезли 6 постраждалих від цього. Оглядав я одного пацієнта, який був в стані середньої важкості. Був госпіталізований на відділенні реанімації з діагнозом осколочні рани нижніх кінцівок. У відділенні реанімації сам підривник, йому за 30, це житель Квасилова, прийшов у кафе випити з друзями. Оскільки днів як у відпустці, він тільки повернувся із зони бойових дій. Із собою захопив кілька небезпечних іграшок, показати товаришам. Відпочиваючи в місцевому кафе, в кафе «Лівандовка», вживали спиртні напої. Один з них дістав вибуховий предмет, який був зовні схожий на гранату РГД-5. В принципі, подальшими дії вона була ідентифікована, дійсно, це граната РГД-5. Та вважаємо, що з власних необережних дій допустив її підрив. Внаслідок підриву будівля частково зруйнована, територію кафе обгородили попереджувальною стрічкою. Незрозумілий та шокуючий вчинок атошника поліція буде розслідувати в рамках кримінального провадження. Окрім цього, військовий нестиме відповідальність і в частині, де несе службу. Його дії попередньо кваліфіковані як хуліганство, вчинене з використанням спеціальних знарядь по частині 4 статті 296, а також по статті 263 частині 1 і 2. Зберігання вогнепальної зброї, вибухових пристроїв, а також холодної зброї. Це військовослужбовець, який має відношення до одної з військових частин, на даний час перебував в короткостроковій відпустці. Працівники закладу, де стався вибух гранати, цілий день прибирають наслідки небезпечного інциденту. Жінки й досі не можуть відійти. Полякалися не на жарт. Кажуть, військовий, окрім гранати, мав з собою ще цілий арсенал зброї. Поліція це підтвердили. У підозрюваного і справді знайшли кілька предметів холодної зброї, ракети, світлошумової дії. Надалі про те, як стихія забирає життя людей цього тижня. Жінка загинула разом із сином в оселі у селі Городище Корицького району. Родичів знайшли в хаті без ознак життя. Люди пішли передчасно через масштабну пожежу в будинку, де вони проживали. Мешканці села Городище, це Корицький район, бачили серед ночі, як палає будинок сусідів. Горіло все перекриття. Люди знали, що всередині власниці та її дорослий син, але йти в полум'ю сусіди вже не зуміли, адже стихія з кожною хвилиною набирала ще більших обертів. Прибувши на місце виклику, рятувальники встановили, що вогнем охоплено покриття та перекриття цегляного житлового будинку розміром 10x9 метрів. Значні обсяги пожежі свідчили про занадто пізнє її виявлення. На гасіння наші співробітники оперативно подали один водяний ствол. Варто відмітити, що значно ускладнювало ліквідацію пожежі відсутність поряд розташованих вододжерел. Найближче джерело знаходилося за 5 кілометрів. У будинку рятувальники знайшли жінку. Це була власниця оселі, а пізніше ще й сина. Обоє ознак життя не подавали. Увесь день на місці надзвичайної події працювала слідчо-оперативна група у складі працівників районних підрозділів Нацполіції та Державної служби із надзвичайних ситуацій. Шановні громадяни, майже кожній пожежі можна запобігти. Для цього слід обов'язково обговорити в родині не тільки заходи щодо запобігання пожежі, а й порядок дій у разі її виникнення. Спосіб виклику служби порятунку, евакуації дітей, гасіння пожежі на початкові стадії, безпечні маршрути виходу з приміщення. Контролюйте розваги дітей та особистим прикладом навчайте їх правилам безпечної життєдіяльності. Кіберполіція області викрила відому шахрайську фірму «Автолайф». Організатори спеціалізувалися на міфічному продажі транспорту. Розміщували на інтернет-ресурсах оголошення про реалізацію, знаходилися клієнти. За короткий час зловмисники збагатилися на солідну суму. Правоохоронці відомо більше як про 500 000 гривень, отриманих
внаслідок шахрайських дій. Шахраї заздалегідь облаштували офіси у Рівному та Києві, щоб справляти враження на клієнтів. Запрошували людей для оформлення документів і видачі ними першого обов'язкового внеску. Цільовою аудиторією товариства з обмеженою відповідальності лізингова компанія «Автолайф» стали клієнти, які готові були придбати сільськогосподарську техніку іноземного виробництва ще й за доступними цінами. Шляхом психологічного тиску схиляли до сплати частини вартості товару. Суми коливалися від кількох десятків до сотень тисяч гривень. Після внесення авансу покупців запевняли, що товар готується для пересилки в Україну і незабаром він прибуде на складські приміщення. Але клієнти вже так і не отримували свою техніку, а повернути кошти вже було теж неможливо. У ході санкціонованих обшуків за участю слідчого управління прокуратури та кіберполіції у Рівному та Києві було вилучено 7 ноутбуків, банківські картки, печатки різних підприємств, телефони та чорнову документацію. Крім того, поліцейські наклали арешт на 7 банківських рахунків, організацій та приватних підприємств, через які здійснювались фінансові операції. У поліції нині проводять досудове розслідування за фактом шахрайства, вчиненого у великих розмірах, або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Санкція статті передбачає покарання – це в'язниця терміном до 8 років. У поліції попереджають, що жертв може бути значно більше, тож закликають усіх, хто мав справу із шахрайською фірмою, повідомляти негайно на спецлінію 102. П'яний чоловік напав на жінку з ножем просто за столом у Рівненському кафе. Із численними ножовими її ушпиталили відразу в реанімацію, а самого нападника вгамовували поліцейські. Після скоєння поножовщини він втікав, вимагав у копів пістолета, щоб застрелити себе. Чим закінчилася драматична історія чоловічої люті через кохання? Дивіться далі. 31-річного рівнянина підозрюють у замаху на вбивство власної дружини. Цей чоловік спершу хотів вистрілити жінці в голову, коли не вийшло, дістав ножа і почав бити. Куди бачить, усе відбувалося в Рівненському кафе на вулиці Віденська, на очах у десятків свідків, дорослих і дітей. Дуже моторошно, насправді. Я це все бачила на власні очі. Так, ну це в житті в мене вперше таке. Так, і ну тобто для персоналу це нічого не загрожувало. Ось я саме першу чергу переживала за цих маленьких діток, які були з мамами. Так, ну тобто він нікого не зачіпав, крім своєї дружини. Він не одним ножем, як ми вже потім зрозуміли, це були і звичайні сервіровочні ножі зі столів. Тобто, ну, це було три ножа і плюс його ніж. Нападника зупиняли стільцями. Кілька чоловіків силоміць відтягували його від жінки. Ревнивець якось вирвався і вибіг на вулицю. Тим часом персонал викликав медики, поліцію. Потерпілу жінку від десятків ножових не можна було впізнати. Ганна була вся в крові. Близько 11-ї години вечора до нас поступила молода жінка з пораненням, множинними пораненнями. Було встановлено діагноз, множинні колоти, різані рани шиї, лівого вуха, плеча, обох кістей. Жінці надавалась допомога, проведено ревізію ран, перевірено хірургічну обробку, протишокову терапію. За кілька сотень метрів агресивного нападника зустріли копи, але затримати відразу не вдавалося. Чоловік вимагав пістолета, хотів накласти на себе руки, адже думав, що в кафе йому все вдалося, і жінка вбита його ж руками. Дай мені ствол, я зустрій. А хто у вас голову? Сам себе. Яка різниця, хто мене? Я тобі говорю. Я задаю питання. Вбив дружину. А це вже кадри спроби втекти та його затримання. До побачення. Чекайте. Чекайте. Постріляємо. А то що? Чекайте. Ти що? Ти що? Неадекватного і п'яного чоловіка патрульні у кайданках доставили в міський відділ поліції. Той підтвердив, що хотів справді поквитатися з дружиною, бо мав образи. Лишив однорічного малюка самого вдома, прихопив ніж і поїхав в кафе, де відпочивала його Ганна. У мене був слон, ну, він сработав чому-то. Патрулі відправилися за місцем проживання цієї сім'ї. У квартирі плакав хлопчик. Агресивного тата тим часом арештували. Нині він в СІЗО. Правоохоронці кваліфікують його вчинок як замах на вбивство. Приставши до голови пневматичний пістолет, він погрожував їй вбивством.
Згодом чоловіка затримали на вулиці Соборна. Між ним та працівниками поліції зав'язалася бійка, у результаті якої патрульний поліцейський отримав тілесні ушкодження. Потерпіла дружина, як повідомили у міській лікарні, вже вдома. Ножові поранення, на щастя, були лише поверхневими. Її життю нічого не загрожує, а от ревнивому чоловікові домашній затишок вже не світить. За скоєне він може отримати солідний термін у виправній колонії. Стаття передбачає 10 років позбавлення волі. Арсенал зброї у дачному будинку зберігав чоловік східної національності. Про такий собі міні-завод дізналися правоохоронці. Результати обшуків шокували навіть досвідчених поліцейських. Гвинтівка, револьвер, десятки одиниць холодної зброї. Що він хотів з нею зробити, страшно уявити. Власника небезпечного товару шукають правоохоронці. 50 одиниць різного типу зброї, вибухівки, ломи, сокири та ножі. З першого погляду стає очевидним, що власник до чогось готувався. Правоохоронці цей арсенал знайшли всередині дачного будиночку у селі Нова Окраїнка. Оперативники усе вилучили. На горищі також був складений інвентар для виготовлення вибухівки. Зокрема, ємності з селітрою та сріблястою порошкоподібною речовиною. Пакет зі штрапнелю, дві коробки із капсулами двогнепальних патронів, 6 кілограмів графіту особливої чистоти, каміння, бурштин, сирець різних фракцій, а також респіратор і терки для сірки. Але найбільше правоохоронців шокував предмет, схожий на детонатор, та ще два саморобних вибухових предмети, які були щільно замотані у плівку. З'ясувалося, що усе це належить громадянину грузинської національності. Йому 43 роки. Під час візиту господаря обійця на місці не було. Невідомо також, і де він зараз. Окрім боєприпасів, в будинку було ще 5 документів, паспорти, посвідчення і техпаспорт, виданих на різних осіб. Їх також вилучили і перевіряють на предмет підробки чи викрадення. За фактом незаконного поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами триває досудове розслідування за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Усе вилучене направлено на експертизу, за результатами якої буде прийнято відповідне процесуальне рішення. Сапери дали висновок. Окремо вилучені речовини не становлять загрози, однак при певних комбінаціях це небезпечна вибухова речовина. Підозрюваного перевірили в базі ГУНП. З'ясувалося, він вже був притягнутим до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані із незаконним обігом наркотиків та незаконним поводженням зі зброєю. Власника міні-заводу вибухівки наразі розшукують оперативники. У Рівному горів торговий центр. Надзвичайна подія сталася у центрі міста. Полум'я знищило кілька кіосків із одягом. Підприємці рахують збитки. Поліція та рятувальники з'ясовують, чи був це підпал. Серед ночі, за версією рятувальників, спершу почало горіти у кав'ярні, яка знаходиться у приміщенні суміжному до торгового центру «Гранд Базар» по вулиці Замкова. Пожежа виникла в приміщенні кав'ярні розміром 2x3 метри на першому поверсі адміністративної будівлі. Існувала загроза поширення полум'я на поруч розташоване кафе розміром на 5x7 метрів, а також на вищі поверхи будівлі та сусідні приміщення торгівельного закладу. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах захисту органів дихання. На гасіння пожежі працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій подали 2 водяних стволи. Вже о 4:39 пожежа була локалізована, а о 5:35 ранку повністю ліквідована. Рятувальники не дозволили полум'ю поширитися на інші поверхи адміністративної будівлі та сусідні приміщення торгівельного закладу. Приватним підприємцям, які орендують приміщення у цьому торговому центрі, повідомили про надзвичайну подію вже вранці. Усе, що вціліло, продавці перевозили в інше приміщення, а в кількох погорільців товари згоріли вщент. В основному люди постраждали дуже багато. От жінка має дитину з хворим ДЦП, яку сама глядить, в неї погорів весь товар. Договорів оренди люди, які тут працюють понад 2 роки, не мають. Тобто вони тут неофіційно. І щось доказати, ну дай Боже, щоб їм доказати. У торговому центрі нині безлад, часткові згарища. Серед одягу та манекенів метушаться продавці. Повсюду запах гару і диму. Позвонили електрик. От. І я, коли справилась з домашніми ділами, прийшла. Коли побачила, мені стало дурно, тому що такий відос, ну самі розумієте, при тому це все вложені гроші. Вот. Ну і зараз це все прийдеться, так сказати, віддати або бідним, або не знаю куди. Тому що воно не підлежить реставрації, тому що запах, потім копоть. Що чи хто спровокував це загорання, мають з'ясувати фахівці рятувальної служби та слідчі поліції. Цей тиждень вражав кількістю надзвичайних подій та кримінальних історій. Зичу вам аналізувати теми, які потрапляють до нашого ефіру, та робити висновки. Дякую за щоденну довіру і до зустрічі вже в наступному ефірі.
Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Князя Романа, 4. Вулиця Академіка Грушевського, 77. Телефон 096-389-0004. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.